вчора був в партії Звяна разом з Піскорським, а діще у таємниць панствових, так, Ковнацький. Вчора був там open діалог нібито на Майдані, а потім Крим заїли. Одещем, а радше повідомити з одволанням Антоні Мочаревича, бо нормальні люди, так міністрові, так не відходжем. Їх одволуємо. Пшоломний момент. Польській політиці. І сенс все одно навіть не в самих рокіровках, пшом'янах, жонжі, і в емоціональній перцепції тих чи інших політиків на тих чи інших міністрів, як Бенджі Конвініант, люб вигодніше працювала ще з ними. А сенс в, власне, вже впливі того чи іного міністерства в цілій спільнощі політики польські, як один з ланцюгів тієї політики кнування з Росією, люб з Євросоюзом, люб з Америком теж. Ну, добре, не кнування, а співпраця, кооперейшн. Але за рахунок кого, чим, коштем, то Бенджі та політика. Як відомо, поляці зараз питають, а що далі Бенджі, як то останній чоловік зі своїм пропольським зданням. Але з іншої сторони, ну бачите, як то пропольське здання, коли інфільтранти, люди ФСБ, люди КГБ, роси, пов'язані з Путіним, іншими словами, впливи путіновських, дуже поважних децидуючих, там, мілітарні, є ще там економічних ресортах польські, Речі Посполітої. Як бути з ними? І як це Бартоломій, Барток Ковнацький, був, як би так мовим, у житковніці ще соціальних, вже правим ренком Мочаревича, я мислю, що то в агуліні процезині так повіджано, бо он ма свого. Чоловіка зауфаного, того трошки так, ну, от ти його дичака, можна повідати, Мішевича, якого всі зачекали, загавкали, і лівіця, чинч там правіці був недоволений, не, щоб його сунуть. Тобто у Семелі останнього зауфаного чоловіка Мочаревича заставив го єдин на єдин з Ковнацьким, який був із самооборони, з тієї радикальної, але втеді він дичаком був, ченчі самооборони Анджея Лепера, а потім партія права Ренка, Пучина, ФСБ, Роси, Змяна, лідер Пісковський, який чи допіра щеді в інжині, чи невідомо, як то він там щеді, файні чи не файні, але як то там щеді, мовив, і ніц о нім не слышно. І зараз те речі могом бути здецидування домінуйонці в польській мілітарії, в польській політиці, бо і Блашак, і Вашиковський, то сам люди дуже улегли для центру, для піона владзи, що подач, що пшиніч, хто наступний, з ким ютро колегуємо, кого ютро темпіч, кого дічий темпіч, кого ютро темпіч, кого через години темпіч, хто бенджі колегам найліпшим, хто бенджі врогом через години, через дві-три. Піони, піонтки на шахівниці головного піона. І побачите зараз, що ще діє і діяло ще в польській політиці за останні там 10 чи ілищ там з малюшким ляд. З лівої сторони хто? Open діалог, отвертий діалог, який, ну, наш клієнт пов'язан безпосередньо з ФСБ Росією. То мовив, ну, саме речі хто, то мовив правіця, піс, то мовив за всіх мас-медіа. Хто партія Змяна? То 100% потвор, утвор ФСБ путіновської Росії, забудьці, 26 польських патріотів, найліпших людей панства, колір нації. Хто б шечив того
і хто відкривав цілий час, хто вальшов з тим, щоб замільчення паскудним, я лічу, пристемчим, біомасовським люди посповеловським в Польщі, які поляками не можна назвати, то біомаса не може бути ані українцями, ані поляками. Навіть ті, які перефарбуємося, як в націоналістів українських, а потім спридаємо тим паскудним смерзонцем, гнідом, олігархам і баригам, ну, коротше, спридавцям. Так рівніш і в Польщі, і з поляками, і з тими, хто, на яких полювала армія Крайова, а вони зараз начепляли, боєм бендом начепляли кошульки з лого, логотипом, означенням армії Крайової, повстання Варшавського, і бігаємо, палимо бандеровські фуляги, прапори. Ну, ти курди. Бо так і люд, ну ніц не поробиш, ну таці ми, таці єст. Біомаса, яка, ну, не може розшигнути, не може, ну, генетичним підйомі, не може єдночесно працювати і єдночесно коїжити щось і в політиці, і в геополітиці, і решта, і бути аналітиком, ну, фізично неможливо. Треба щось єдно, але запердаляш ти, люб ти щось там аналізуєш, люб єш щось, і мільйони повинні зараз і запердалять, і аналізовать, щоб вони не були в тим життю запердальйонцей нації баранов нестети, щоб ані поляці, ані українці кшичонц, ганьба Путіну, ганьба здрайцам, преч большевіка бі-бі-бі, решта, самі при тим не впадали в пулапки того самого большевіка, тих самих масонов, тих самих леваків, тих самих, ну, спшидавців і заніхачелі жінь наших швінтих християнських, не псевдо, якісь там народово-католіцьких, люб національно-українсько-православних, люб греко-католіцьких, наших християнських швінтих жінь, на яких повинні роснуть і виховувачі так і саме, не біомаса, а швінти душі, швінти особистощі. Добре істоти для Бога, щоб ми консега. Добре. Open діалог. Отвертий діалог. І партія зміна. Єдні з лівацької сторони, друзі з правіці, курди. І хто сам звученця, хто вигранний? Ну, то для чого що робила? Чим? Для того, щоб на таких примітивних гаслах поляці у себе в краю один другого мочили, вальчили єдин проти другого. В Україні українці єдин другого мочили, теж вальчили і забіяли себе за псевдоідеали, за пусті гасла, під якими криє ще російське ФСБ. Як то можливо? 21 вік. На тилі глупе, щоб біомаса була. Для того і треба, щоб вона не була глупе. І коли кидаєш, я ще 5 лет тому українці кричали: Україна для українців, Бандера, всі преч. Я ще втеді їм мовив, що ну курди, ну бачите, ну жесть, то Волинська, 100 тисячів забитих, хто-то. Ну вони так сказали, що ну так, то прикро, такі жечі були. А зараз, коли навіть вони самі отим мовив, я у них питам, где сон доводы, где сон стопроцентовое удоводнение. Бо замест доводов мы видим партия змяна, отвертый диалог, поваланы для, ну, что любят в Польше поляцы, что они любят. Власне же патетики, патетичность, они, ну, на тилі то не як мідом не карм. Вони жити без того не можуть, щоб не поспівати там пісенок, щоб в екзальтацію не впасть, щоб, ну, тим не гардіть, щоб тим
przeciw innych, przeciw Ukraińców. Wy podliny, a my święte. Znaczy, ну, послухали пісеньки, побачили популярне гувно ружне шмайждінських гувно режисеру. І зараз вони бігають, і вони в екзальтації, в ейфорії. Ейфорічний націоналізм народовий, так? Католицький є ще додаток, жодний там не хрещанський. Такі структури були повалені на ринок нестети польської перцепції, польського мислення. Як і ринок, так і ідеї, ідеологіми там спровадза Росія ФСБшна. Ну, бо інні ідеї, інні дмахи погарди, вони не джаваєм. А через такі, через ти швентий українець, бывший батрак, бывший невольник, ты шляхта, он невольник. Так и треба, давай, давай, вспирай. Райд Катынский, так, поднищемы, так, мы им там 100 тортур уповских, ешь и цоч. Гувно, ФСБшно, вымышлено. И они ядом и братаем все с теми российскими, теж байкерами, вельками, ну, шакалами Путина. И цо выходит же. Пух, 10 квітня. Забувся 96 польських патріотів. От і мовить тільки Антоні Мачаревич і ваш невольник, ваша персона, я, наприклад. Так, отварче, бо, ну, ні, це отцом Мачаревичу. Люди, які, ну, добре. А чи байкери, райд псевдокатинський, антикатинський, радше повідчить. Але хлопці так не мислили, вони мислили, що то реальне райд Катинський. Вони ядом начепляємо Леха Кашинського з Дєнче і пані Марії на байкери свої. І ядом до Харкова, там же ми там з платками ще. Барзо файні хлопці. Але вони не виділи самої концепції здради. Таком, яком зробила разом з Ковнацьким та партія. Ну, може он теж глупик був, може он дичак такий, пошо там, о, як пінкні, як, о, ми, а потім, о, то там неправда таке було, то нас дрочили. Але, ну, як ти там був, як ти уж очернил себе, то аривідерче, а у відерзин, нема цього робіч. Далі, в такій потанежній поважній політиці, там, де секрети, там, де щось ружне вивяди, так, де таємниці панствові. Вчора був в партії Звяна разом з Піскорським, а діще у таємниць панствових, так, Ковнацький. Вчора був тим open діалог нібито на Майдані, а потім Крим заїли. О, курди, попросту бачите поляці, я не мам документів, не мам удоводнень, але мам дякі Богу і дякі Духу Святому, логікам, яка справа на тен і чи інний керунок, яким я уважу, що он є справедливим. А то панська жеч, то панська децизія оцінять, на іля та логіка логічні, на іля ваш панський мозк приймує, акцептує там логіки через вашу перцепцію приймування, люб акцептація, люб рефьюз, джанки, не приймування, ніц. То ж панська жеч, тільки я бачу, бачу. На Ілля Бендом є ще знається чим над польським мозгом, над польським ідеєм, над польським ідеологіям. Ружні впливи, курди, ружних вивядів, як в Україні, так і в Польщі. Ружні масонські, жидовські організації. Но Ілля, вони є ще Бендом наш дренчич. Тих людей, ну трохи може глупковатих, так, ну, слов'яні, ну, може, десь на генетичному пожомі, бо були, ну, не служонці, під всіх, під цара там були, під тим, під тим. Самі є ще, ну, не здольні на тиля приймовач, щоб всім керовач у себе в хаті. Кидач би настане те часи, коли, як і англосаксонська культура, наша хрещанська, слов'янська культура, може, кидач і зачне пановач в своїй хаті. Хрещанським вимярем нарешті. Тобто.